В облдержадміністрації закарпатців відзначили найвищими президентськими та обласними нагородами. Почесну місію у святковій атмосфері виконав Геннадій Москаль. Це оцінка держави, оцінка обласної державної адміністрації того вкладу, яка внесла конкретна людина в розбудову України, в розбудову області. Ви бачите, тут люди різних професій, хірурги, і електрики, і громадські організації, і спортивні. Пані Галина вже 20 років працює у сфері культури на Закарпатті. Хоча вона сама родом із Львівщини, Геннадій Москаль назвав жінку найкультурнішою людиною нашого краю. Завжди всі говорили, що тут ти, напевно, народилась бути працівником культури. І так воно і сталося, я все життя пропрацювала, я себе не уявляю в іншій сфері. Геннадій Москаль вручив також найвищі відзнаки обласної державної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям. Нагороду, яку неофіційно називають «золотий ведмедик», отримав і заступник генерального директора, технічний директор приватного акціонерного товариства «ПрАТ Обленерго». Відповідно до указу президента України, за вагомі трудові досягнення та багаторічну сумлінну працю орденом княгині Ольги другого ступеня нагородили Оксану Ганич, почесного голову Закарпатської обласної управи Союзу українок.